Яка класна алейка, да? Давайте пройдемось. Давайте. Жалко, я не взяла пауербанк і не взяла зарядку. Надо завжди брати. Ну, щось я не подумала. А я ще раз приїду. Завтра, може, дороблю те, що треба. Буду вільна і приїду. Треба не лінуватися. Така красотища, де ти таку ще побачиш. Кудись їхати? Це не для мене. Мені вистачає розуму знайти красу, яка поруч. Клас. Клас. Весна йде, красу несе. Ті красі радіє все. Уже не йде, а вже уходить. Уже скоро літо. Господі, вже травень закінчується. Аж не віриться, як швидко час летить. На кінцівках гілок, які свіжі зелені повідростали. Ой, клас!